Водопровідній мережі Хуста уже з півстоліття, тож без аварійних ситуацій тут не обходиться. Труби за роки зносилися і потребують заміни. Однак, як пояснюють у міській раді, за рік замінити старі на нові можуть лише на кількох вулицях. Таке задоволення не з дешевих, та інші міські проблеми потребують вирішення, а отже і коштів. Власне, над модернізацією системи водопостачання тут працюють, щоправда, почергово, кілька років поспіль. Крім того, діє у місті і правило – спочатку замінити водопровідні та каналізаційні труби, а відтак братися за дорожній ремонт. Загалом 30% міського водопроводу наразі ще потребує заміни. Саме у нас така ситуація з водопроводом – це район стадіону Карпати, чеське містечко, вулиця Горького. І основні підвідні мережі водопостачання, які йдуть із водозаборів, де є велика складність заміни. В основному полягає в тому, що на довгий період часу потрібно відключити місто Хуст від водопостачання, так як у нас було при заміні водопроводу центральної магістралі на вулиці Коновальця. Зупинка водозаборів була на 2 дні. До слова, цього року у мікрорайоні міського стадіону Карпати проблему вже вирішують. Тут повністю замінять водопровід, окрім того, готують інші проекти, які передбачають реконструкцію аварійних міських водопроводів. Серед них є район чеського містечка. Відтак проблему як таку там буде знято. Принаймні, так обіцяють у Хуській міській раді. Там у нас складність у густій забудові, що утруднює проведення даних робіт. Ну і район вулиці Горької, складність полягає в тому, що там і школа, і необхідно провести спочатку роботи демонтажу бруківки, і потім її відновлення. Орієнтовно загальна сума по цих двох об'єктах – 3,5 мільйона. У цьому році вже замінили частково водопровідні та каналізаційні труби на Київській набережній. Силами Хуського водоканалу замінена ділянка у 80 метрів із третього будинку, із другого будинку 100-квартирного. Наразі на наступному тижні будуть продовжені роботи по заміні каналізації із другого будинку і до центрального колектору вулиці Пирогова. На вулиці Замкова роботи проводили як торік, так і цього року. Яка вартість тих робіт на Замкові? 560 тисяч гривень. На Київській набережній? На Київській набережній роботи виконував Хуський водоканал. Він потратив, якщо я не помиляюся, 70 тисяч із власних оборотних коштів. Тобто там кошти були, які заробив саме таке. Наразі ж роботи тривають і на вулиці Тимирязєвій. Тяжість 780 метрів, загальна вартість 1 200 000. Робота, я думаю, будуть виконані до кінця травня місяця. 30% вже зроблено. Стартували ж роботи минулої п'ятниці. За кілька днів більше 200 метрів труб уже замінено. Місцеві кажуть, що раніше мали проблеми з водою, точніше, із її якістю. Тож висловлюють сподівання, що після реконструкції водопроводу усе зміниться. Ішлося і про каналізацію. Це найголовніше, бо нам тут. Тут йде в центру, середину вода, йде вулицю. А у двори йде стекло, ніде не є тут. Каналізація б мала бути. Бо давно чинили люди, мали у своїй землі, та десь йшов із моточку та борозду припущав, бо сіяння не вмукало. Так було. Хотями, якями. Чи якісно виконані роботи, покаже час. Однак нарікань там, де вже водопровідну мережу модернізовано, від хустян немає. На якій вулиці ви живете? Соняшна. Соняшна, а там поміняний водопровід, не знаєте? Да. Да? Нема аварійних ситуацій, ніде нічого не тече? Нема поки. На якій вулиці ви живете? Слов'янська. Слов'янська, да, там поміняно. А чи були якісь аварійні ситуації після того, як замінили труби? Не пам'ятаю. Не було. Слова жителів Хуста підтвердили і в міській раді. Наголосили тут і на певних нюансах. У нас, що показала зима, критичні ситуації були тільки на старих ділянках. У планах міської влади ще кілька проєктів, які мінімізують виникнення аварійних ситуацій у водопровідній мережі. Проте тут все впирається в кошти. Є в нас готовий проєкт
майже 900 тисяч гривень. Це будівництво водопроводу вулиця Павловича, Крички. Мікрорайон Медучилище. Але на даних вулицях взагалі водопроводу ще не було. Це буде нове будівництво водопроводів. Протяжність всього 500-580 метрів. Коли у Хусті повністю завершать модернізацію системи водопостачання, невідомо. Однак тут переконані, що після усіх робіт подача питної води та її якість будуть значно кращі.